А тепер там, люди добрі, треба з вами вже прощатись. Зачекалися нас інші, теж їх треба привітати. Тож і з вами на прощання прийміть щирі побажання, щоб любов та згода панували в хаті, щоб ви були здорові та багаті. Хай радістю в серці весна процвітає, хай мати пречиста нам сил прибавляє, хай Господь дарує надію й тепло на многі літа, на щастя й добро. На цьому бувайте здорові й багаті, ми йдем з колядою до іншої хати.